Бурульки нищать автомобілі. Поліція закликає дніпрян не залишати транспорт попід дахами. Станом на 4-ту годину вечора у місті зареєстровано 4 таких випадки, та їхня кількість зростає. Мешканці діляться фотографіями понівечених автівок у соціальних мережах. Поліція коментує, такі ситуації вирішуються лише через суд. Власник автомобіля, на який впала брила снігу з даху, має право вимагати грошову компенсацію від балансоутримувача будинку. На місце події треба викликати патрульну поліцію, якщо ж через падіння бурульок постраждала людина – швидку. За прогнозами синоптиків, на цьому тижні температура переважно буде плюсова. Сходити з неочищених дахів сніг має часто, тож поліцейські прохають бути особливо уважними, не ходити близько до будинків і не паркувати біля них транспорт. В 8 утра автомобиль был припаркован вот здесь, вот под крышей дома по проспекту Пушкина 1. Вот, и получается, глыба снега упала на автомобиль, повредила крышу и разбилось заднее лобовое стекло. Я уже вызывала следственно-оперативную группу, то все это в 102 зафиксировала обращение. Дом относится, обслуживается ЖЭКом, то есть дальше получается мои дальнейшие действия. Автомобиль у меня служебный, он застрахован, к сожалению, не полная каска, поэтому то есть такой несчастный случай, от него нет страховки, поэтому да, дальше вот будемо розбиратися. На щастя, не зафіксовано випадків, де постраждали люди. Є лише випадки, так, де на транспортні засоби впали бурульки і завдані матеріальні збитки. Якщо є факти пошкодження автомобілю або пошкоджено, завдано шкоду здоров'ю, то викликаєте службу 102, будемо фіксувати, або пошкодження майна, ну, або викликаєте швидку допомогу для швидкого реагування і надання медичної допомоги постраждалим. Все фіксується і потім вже в судовому порядку власники будуть розбиратися.